Да, в таких умовах нам доводиться працювати. Дивіться, що робити з ірраціональними числами і нескінченними дробами? Значить, хаос альфа задається нескінченним ланцюговим дробом. Нескінченна послідовність натуральних чисел. Так? О. Підхідним дробом ми називаємо число, яке описується таким самим ланцюговим дробом, тільки який обривається після якогось кроку. Тобто, катий підхідний дріб. Ми будемо позначати їх дельта з номером k для альфа. Значить, це число дельта k, яке, значить, a1, тут буде a2, a3, і тут буде ak і кінець дробу. От. Що ви можете сказати про ці числа дельта k? Дельта. Так? Вони раціональні чи ірраціональні? Запала тривожна мовчанка. Раціональні. Раціональні, тому що вони задаються скінченними ланцюговими дробами. Так? А якщо ви розглянете границю дельта К при К прямої до нескінченності, що у вас вийде? У вас вийде нескінченний дріб. Тобто у вас вийде число альфа. Тобто ось це число дельта k, вони раціональні, і ми навіть ведемо спеціальні позначення для чисельника і знаменника. Будемо їх позначати як p з індексом k поділити на q з індексом k. Да. Вони завжди раціональні, але в границі вони дають ваше число альфа, яке є ірраціональним. Ну, ви пам'ятаєте, що таке границя? Да? Для багатьох гей, всьому більшому, для... Коротше, чим більше номер k ви візьмете, тим точніше дельта k буде наближати альфу. І тому ось ці підхідні дроби, це, власне, є інструмент ось цього раціонального наближення. От. Ви навіть можете, щоб оцінити альфу, не обов'язково виписувати усі елементи його ланцюгового дробу. Випишіть перші 100, знайдіть число дельта 100, і воно, як ми далі покажемо, буде відрізнятися від вашого альфа, від вашої альфи, ну, не більше, ніж на одиниця поділити на 2 в соті. Тобто там от такий сенький зазорчик буде маленький. Ось. Тобто ось це головний інструмент, на що нам потрібні ланцюгові дроби. Не самі дроби нам потрібні, а ось ці підхідні, які дозволяють наближати числа. Погано навчитись їх рахувати. Так, щоб не треба було спочатку розгортати альфу в дріб, а потім скорочувати його в зворотний бік. І в мене є для вас такий інструмент. Так, що мені каже конспект? Перед тим, як вводити інструмент, ми ведемо ще формальний дріб дельта 0, якого в нас немає. Це буде одиниця поділити на нуль. Типу, нескінченність, перше наближення будь-якого числа. От, ну, насправді, воно нам потрібно просто, щоб сказати, що p нульове буде дорівнювати одиниці, а q нульове буде дорівнювати нулю. А всі наступні p і q будуть вже рахуватись за оцим ланцюговим дробом. Так, спробую вмістити, хоча не факт, що вийде. Тут же повновісна теорема. Значить, ось чисельники і знаменники підхідних дробів рахуються за рекуррентним співвідношенням. Значить, у вас PS, S там, це буде AS помножити на PS-1 плюс PS-2, а QS відповідно буде AS на QS-1 плюс QS-2.
І ставте відзначення для рекуранти. П нульове одиниця, П перше дорівнює А1, Q нульове дорівнює 0, Q перше дорівнює 1. Ну, а це ж відповідно ДС, яка від двох інших. Значить, доведення. Значить, що я можу сказати? У вас якщо я розгляну ST підхідний дріб дельта S, це буде PS поділити на QS. Це буде A1, A2, A3, AS. Так? Тому якщо розглядати P і Q як функції від A, ну от вони залежать від перших S штук A. Да? PS мінус перше залежить від перших S мінус однієї. Да? Від AS він не залежить. PS-2 залежить від до S-2, він не залежить від AS і AS-1. Значить, це важливе спостереження, тому що якщо я буду розглядати дріб дельта S-1, значить, це буде, значить, що A1, A2, A3, AS, AS плюс 1. От. То фактично можу сказати, що це буде ті самі функції, які описують дріб дельта S. Якщо підставити сюди A1, A2, A3, AS мінус 1, а замість останнього числа AS, я підставлю AS плюс 1 поділити на A. S плюс 1. Значить, тут важливий момент. Сам цей перехід, він доволі простий. Ну, тобто, от ви взяли підхідний дріб. Да, буде у вас там А1, А2, плюс АК. От ви взяли наступний підхідний дріб. У вас тут з'являється плюс 1 поділити на А, К плюс 1. Тобто ви взяли старий підхідний дріб і замість останнього числа впихали в нього ось це. І вийшов результат, який вам потрібен, так? Ну, єдине, що це не ціле число, тому це буде не ланцюговий дріб. Але ми не кажемо, що це буде ланцюговий дріб, ми це розглядаємо як функцію від якоїсь кількості аргументів. Так? І зауважте, що ось така підстановка, да, тобто заміна AS на ось це число, вона ніяк не впливає ні на PS-1, ні на PS-2, ні на QS-1, ні на QS-2. Тому що ці величини не залежать від AS. Ня? Окей. Тоді тепер ми можемо чесно застосувати метод математичної індукції. Припустимо, що ця байда працює для S. Давайте розглянемо S плюс 1. Так, чую, що сьогодні доведеться завершити раніше. Так, значить, дивіться. Кажемо, що дельта S це буде PS поділити на QS. Відповідно, це буде AS на PS-1 плюс PS-2. А тут буде AS на QS-1 плюс QS-2. А тепер беремо дельта S плюс 1.
І ми щойно встановили, що нам треба взяти дельта S і тільки замість AS підставити AS плюс одиниця поділити на AS плюс 1. Дельта S виражається за припущенням індукції ось таким чином. Оці чотири величини не залежать від AS, тому ось така заміна їх ніяким чином не змінить. І залишається тільки ось цей множник, який, власне, дорівнює AS. І виходить, що тоді у вас? Це буде AS плюс одиниця поділити на AS плюс 1 на PS мінус 1 плюс PS мінус 2. А тут буде AS плюс одиниця поділити на AS плюс 1 QS мінус 1 плюс QS мінус 2. Ну, здається, ще не зрозуміло, що коїться. Але, якщо ви тут розкриєте дужечки, то дивіться, що у вас буде. Значить, чисельник буде AS помножене на PS-1 плюс PS-2 плюс одиниця поділити на AS плюс 1 на PS-1. Спеціально зараз пишу ось так, щоб було видно, на що я це роблю. Так само буде в знаменнику. Там буде AS на QS-1 плюс QS-2 плюс одиниця поділити на AS плюс 1 на QS-1. А на що я це роблю? Тому що ось ця байда за припущенням індукції дорівнює PS. А ось ця байда за припущенням індукції дорівнює QS. І виходить, що це буде PS плюс одиниця поділити на AS плюс перша PS мінус 1. А тут буде QS плюс одиниця поділити на AS плюс 1 QS мінус 1. І тепер зводимо до спільного знаменника. Оці AS плюс перші вони скорочуються і залишаються у вас тільки що AS плюс перша на PS плюс PS мінус 1, то буде AS плюс перша QS плюс QS мінус 1. І це, власне, і є S плюс перший підхідний дріб, да? PS плюс 1 на QS плюс 1. Тобто, якщо ці рекуренти працюють для номеру S, то вони працюють і для номеру S плюс 1. Єєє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 
Тепер ми можемо. Світ науки, Росія в нашу темряву, так? Подивіться ще раз на все, що тут відбувається. О, Боже! Ні, воно виглядає страшно, але насправді нічого страшного тут немає. Тут ключова ідея була ось тут. Так, тобто, якщо ви рахуєте підхідні дроби, ну, підхідний дріб номер К залежить тільки від перших К елементів ланцюгового дроба. Так? Тому його чисельник залежить лише від перших К елементів, його знаменник залежить лише від перших К елементів. А щоб з одного дробу одержати наступний, ну, треба до останнього числа додати наступне, власне, ось це число. Так? От. Тобто, якщо розглядати це як функцію, ви фактично замінюєте тільки останню змінну при цьому. І це ніяк не впливає на попередні підхідні дроби. Взагалі ніяк. От. І це дозволяє нам ось ці речі, да, P і Q, розглядаючи їх як функції від A, ну, така заміна на них не впливає. Вони залишаються такими, якими були. І це дозволяє нам просто в цьому виразі брати і заміняти A на те, що нам потрібно. Ось. Так, чого нам не вистачає тепер? Нам не вистачає бази. Ну, крок індукції довели, чудово, а бази ж немає, да? От. Ну, ось ці стартові, зрозуміло, звідкіля беруться. P0 і Q0 за означенням. P1, Q1. Ну, дріб дельта 1 складається з числа A1.
це ціла частина вашої альфи. Відповідно, чисельник і знаменник. Да. От. Значить, щоб довести базу, треба взяти S дорівнює 2 і показати, що для нього все виконується. Так. Ну дивіться, у вас що таке дріб дельта 2? Це буде А1 плюс одиниця поділити на А2. Неочікувано. Відповідно, ви можете його звести до спільного знаменника, буде у вас тут А2, а то буде А1, А2 плюс одиниця. Згодні? От, і тепер дивимось. А2. Значить, за рекурентою це буде А2 помножити на П1 плюс П0. Значить, П1 дорівнює А1, П0 дорівнює одиниці. Значить, виходить А2 помножити на А1 плюс одиниця. О! Саме те, що тут в чисельнику. Q2 це буде А2 помножити на Q1 плюс Q0. Q1 дорівнює одиниці, Q0 дорівнює нулю. Да? Значить, буде А2 помножити на 1 плюс 0. Тобто буде просто А2. О! Саме те, що тут стоїть знаменником. База зійшлась. Все. Ну і далі, оскільки для S дорівнює 2 працює, то і для всіх інших S автоматично працює теж. Да, тому що мікрокондукцію довели. Ось. Ням. Якщо ви уважно подивитесь на ці штуки, і знову в голові згадаєте алгоритм Евкліда, то певний резембленс, да, тобто дуже нагадує алгоритм Евкліда. Тільки в алгоритмі Евкліда ви брали велике число і ділили на число поменше, і воно все зменшувалося, зменшувалося, зменшувалося. А тут ви робите навпаки. Ви з менших чисел конструюєте більше. Тобто в цьому плані воно більше навіть нагадує розширений алгоритм Евкліда. Там, де ви рахуєте ушки і вешки зеленою безу. І насправді це не просто співпадіння. Якщо ви ці ушки і вешки візьмете по модулю, ви одержите саме послідовності PQ. Здається, одна сума, так, от, але ну, вони, це насправді однакові послідовності. Ну, можна одна, тісно пов'язані послідовності, ось так скажу. От. От. Давайте подивимось, як це можна застосовувати. Так. Можу витирати? Базовий. З глаз долин. Так. Вечірочки вже не вистачає. Ой, давай. Ти можеш. Гадайте, який в нас найпростіший ланцюговий дріб, який є ірраціональним числом. Просто десяток. Це раціональне число. Відкажу. Це одне з моїх улюблених чисел, особливо після кілька десятків років сидіння в журі Малої академії наук. Так, вспомнив. Ні. Це число золотого перетину, яке зазвичай призначається літерою фі, і це буде корінь з 5 плюс 1 розділити на. От. В принципі, як легка вправа для читача, спробуйте розкласти його в ланцюговий дріб. От. І ви побачите, що це буде одиниця, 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 одиниця і так далі. Це найпростіший нескінченний ланцюговий дріб. Він складається виключно з одиничок. От. Значить, тепер ми можемо порахувати підхідні дроби.
скільки тут вистачить. Тут будемо рахувати P, тут будемо рахувати Q. Згори виписуємо ашечки. Тобто А1, А2, А3, А4, А5, А6, А7, Біза. Так, ну у нас це буде що? 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Початкові значення в нас тут будуть одиниця і 0. Так, це P0, Q0. P1, Q1 теж переписуємо. Ну, Q1 завжди одиниця, P1 завжди дорівнює A1. Далі, кожен наступний вираз. Що ви робите? Вам треба взяти це число, перемножити на це число і додати з оцим числом. І результат записати сюди. Скільки вийде? 2. Тут так само це множиться на це і додається до попереднього. Скільки буде? 1. Чудово. Тут 2 множиться на 1 плюс 1 буде 3. 1 множиться на 1 плюс 1 буде 2. 3 множиться на 1 плюс 2 – 5. 2 множиться на 1 плюс 1 – 3. 5 множиться на 1 плюс 3 – 8. 3 множиться на 1 плюс 2 – 5. 8 множиться на 1 плюс 5 – 13. Я вже чую слова чисто Фібоначчі з залу, да? Це саме вони і є. От. Ну і тут буде що там, 21-13, так? От. Ну, власне, звідси і далі можна вже аналітично показати, що у вас катий підхідний дріб, так, щоб я зараз не переплутав, це буде F2 на F1, да. Це буде відношення двох сусідніх чисел Фібоначчі. От. Ну і власне, для тих, хто буде вивчати на другому курсі курс комбінаторного аналізу, то ми, власне, там доведемо просто, що числа Фібоначчі через це число фі і виражається безпосередньо. От. І там їх відношення дійсно буде дорівнювати фі. От. Ну, в границі. Страшно? Ні, насправді ще раз, це табличний метод. Він насправді точнісінько повторює те, як ми розширений алгоритм Евкліда застосовували. От, ну, зараз я алгоритм Евкліда пропагую в табличному вигляді, де треба вертикально писати, а не горизонтально. Можна це переписати в вертикальну форму. Буде у вас P-2, P-1, P. Так, і будете отак от просто виписувати 40. От. Але ідея така сама. Більш того, в нас є дуже потужний наслідок. Ви ж пам'ятаєте, да? Не так страшні теореми, як наслідки з них. Який в нас наслідок? Послідовність к'юшок, вона монотонно зростає. І при цьому, ну чому вона монотонно зростає? У вас Q0 – 0, Q1 – 1, це все невід'ємні числа, так? А далі, починаючи від Q2, це буде A2 Q1 плюс Q0, і, в принципі, QS буде AS QS-1 плюс QS-2. Ашки, починаючи з другої, це натуральні числа, вони додатні. Q-шки невід'ємні. Значить, коли ви множите невід'ємне число, держите невід'ємне число, додаєте, держите знову невід'ємне число, воно може тільки збільшуватися. Так? Тобто послідовність Q-шок, вона збільшується, але вона не просто збільшується. Ми ще знаємо приблизно з якою швидкістю. От. Тобто, якщо ви візьмете цю байду, да, то виходить, що QS буде більше або дорівнювати QS-1 плюс Q S-2. Ну, тому що AS натуральне число, воно не менше одиниці. Якщо ви поміняєте його на одиницю, і права частина, вона зменшиться. Да? Буде у вас ось таке.
І знову таки, оскільки Q-шки монотонно зростають, то Qs-1 більше за Qs-2. Тому я можу написати, що ця штука буде більше за 2Qs-2. Так? Тобто за кожну плюс 2 в індекс у вас значення Q збільшується вдвічі. Розкручуєте до найменшого можливого індексу, то це буде якраз s^2, якщо я не помиляюся. От. І одержуєте наслідок, що Qs не менше, ніж корінь з 2 в степені s. От. Власне, можна по табличці зараз перевірити. Q2. Не одразу наступається блаженна границя, але да, з 4-го вже починається. Бачите, трійка більше за 2. Да. П'ятірка більше за 2 помножити на корінь з 2. Більше, так? Да. Повинно бути більше. А дістаньте калькулятор. Сорі, не цікаво. 1,4, 2,0. 4, точно менше 4. Point. Да. Ну, коротше, от десь от з цієї границі все починає виконуватись, так? Я вам більше скажу, оскільки ну, ця беда це якраз числа Фібоначчі. От якщо б тут було не менше дорівня, а просто дорівня, це були б числа Фібоначчі. Можна насправді покращити цю штуку от, і сказати, що наше QS буде більше за фі в степені S. Фі, це корінь з 5 плюс 1 навпіл, це 1.618 і далі. Так? Тобто це трошки більше, ніж корінь з 2. Але нам, в принципі, і цього достатньо. Щоб показати, що Q-шки насправді зростають дуже швидко. От. Ну, приблизно як 2 в степені, тільки як це? Вдвічі повільніше, але приблизно як 2 в степені. Так? Ось. Мя. Окей. Так, тут, мабуть, треба... Що там паузу зробити?